домики для песика. Для песика? Будемо зараз складати. Ми ж таке купили, щоб всі разом могли складати. О, бач, мама відкрила. У нас тут є ПВА. Клей ПВА. Це в нас цегла є будівельна, то в нас є вхід в домік, то в нас ще цегла, а то черепиця. Реально черепиця. О, це база, як складати, інструкція. І ще в нас тут для песика дах зверху. А, дах приклеїти потім на оці цеглинки, зверху наклеїти ще черепицю. Так, хатка для песика. Ти можеш по тій базі орієнтуватися, як складати. Рина вже зігнула її. Домік для песика. Самим першим ділом треба оце. Це є вхід. Отут, тут він ставиться. Ні, там дві, то одна запасна. Кринка сподобався клей. Вона буде клеїти, а ти будеш їх зіставляти. У нас сьогодні такий день будівництва. Висипаємо всі кубики. Клас, дивися, як справжні цеглинки. Не є справжні, бо вона, бачиш, так. Скільки? Чи гіпсові такі цеглинки. Тут, якщо чесно, він пише, що можна збудувати і розкласти, не клеючи, але нам ліпше його скласти, щоб він був нерозбірний. О, ти просто одну до другої склади перший ряд, а потім вже собі далі, як хочеш, склею якось там вже верхні шари, чи... Жук. Який жук? На вулиці жук? Ну, тут хай все і буде, то він там літає собі, жучок. Мама, він вискладає вже так гарно. Вони просто мають іншу. Я би хотіла отак складати. Ну, а як тоді цеглинку треба буде різати напополам? Бач, Кароліна показує, як треба. На, от, інструкцію має. На, в нас інженер-прораб. Подивись, чи мама добре складає. Домік і складає. Ось тобі довезли нову партію цеглинки. Я чувствую, що в кінці будівництва то і буде. Нас може деякі цеглинки не хватати. Бач, мама вибудувала, попробувала, як то буде виглядати, плюс-мінус. А то вхід, то двері такі. Двері, так. Двері в кінці будуть. Мама гарно вирізала, ану покажи. О, газончик вже є і основа. Можу клей зразу на це. Так, можеш приклеїти клей на то і так їх приклеювати, щоб вони вже стояли там міцно. А тут кришку не треба знімати? Ні, тут дірочка є. А, воно типу так відкручується, можна вже приклеювати. О, мама нанесла клею, так. І зараз буде приклеювати. Одна цеглинка, бач, оп. Забагато клею дала. А та вже взяла клей. Ти хочеш клеїти? Зараз мама принесе ще палочку для вух, тому що ми провтикали такий момент, що тут треба буде ще витирати. Тут треба дуже мало клею. Мама так дала, бач, щоб воно зразу схопилося. З того будеш знати вже наступні цеглинки, що треба менше. Я тут догадувалася, що тут таке буде, просто треба знати скільки, я звідки знаю на боку скільки. А у нас є інженер Каролінка. А скільки треба було давати клею? Багато чи ні? То не крем, то клей. То клей. То клей ПВА. І все, і далі клади ті цеглинки, ліпи їх. Тут ще бачиш якісь такі виємки. Та є. Ну, а тут ж... буковинки не треба? Як хочеш, можеш буковинки склеїти. Але я думаю, що не треба так. Мама як справжній будівельник. Чи з боку так чик приставила. На, будеш подавати мамі цеглинки. Давай. О! А вона ніби мазже. О, бач, вона ж тобі дала і ще паличкою намазала ніби. Мама так делікатно-делікатненько так чик, щоб воно рівно було. Та потім можна їх поштукатурити, якщо що. Штукатурити буде? Може, то не треба його забирати, то краще буде тримати. Та, але на стройці ніхто не витирає. Ну, то ти будеш штукатурити. Буде? І потім шпаклювати, то малювати. Ну, а буду. Тож буде.
Вже два ряди є. Ну так не можна. Крина їх точно поломе. Може там є багато запасних деталей? Спеціально так, щоб, знаєш, що якщо вдруг поломляться, то можна зробити з додаткових. А якщо ні, то будемо вже скріплювати поломані до другої. Так, цеглинки отак треба. Поки мама там бавиться, Кариля показує всякі різні міміки з цеглинками. Ти ж можеш скласти, дивися, кубики, поки мама складає отак, одна на другу. І то буде прямо як дженга. Я поняв. Тобі подобається шум тих цеглинок. Мама вже має якийсь свій спосіб. Вона зразу третій ряд намазала весь і склеїла. Впало? Розкинулося воно все. Давай робимо дженгу. Чик. А, ти мажеш? Добре, маж, маж. А там має бути 4 ряди, так? Не знаю, приклади у цю штуку, подивися, чи її треба клеїти вже, чи ні. Ой! Впало! Її треба іменно так, тому що верхушка має бути півколом, щоб він міг зайти. Кріна дивиться, їй так сподобалось, що ти там то мажеш. Бачиш, як гарно мама намазала? Вона чекає, коли ти її капнеш там тим клеєм, щоб вона теж так хотіла. Все. Досить. Бач, Каліна ж каже, що тут досить. Все, тут можна. О, витрила, молодець. Каролінка помічниця. О, і в серветочку витирає. Тут же з іншого боку є біле трохи. А ну, погладь там. Все, молодець. Тепер це будемо клеїти? Так. Клейте той ряд. Там треба намастити клеєм. Крем. Ні, ти Кароліна каже, що крем. Палочкою забирати, добре? Крем хочеш? Ой, полетів! Ще ближче. Ой! Полетів кульочок, давай ще. Нова гра. Все, тепер ще й пальчиками помогти. Давай я то заберу, то в нас лишні кульочки. Побавилися, так інтересно було. О, в нас же там ще одна стіна є. Лишилося нам збудувати ще одну і все. Втікла і закрилася в коридорі. Паличкою так, чи так пальцем. Чуть прижати так. Вона б вже хотіла готову іграшку. У нас домік майже готовий вже. Всі стіни. Дивіться, хто приїхав. Ти привезла нову корзину? Коротше, була така прикольна історія. Поїхали ми її купляти футболочки, і Кароліна по дорозі знайшла таку корзину. І зразу в неї напаковували і футболочки, дві чорну і зелену, і от той конструктор, і зразу і взяли їй корзинку. Так прикольно, щоб Кароліна тут все везла. Ой, впала корзина! Тут ще навіть є поличка знизу. Купили їй ще крім футболочки ось такі от крокси з метеликами. Ну так, щоб вона ходила по хаті. Дивися, одна іде отака. З кавунчиком. Кусим. Ам-ням. Ам-ням? З'їла кавунчик? Так? Ой, ага, то я зрозумів. То ті насіння випльовуєш, так? Треба випльовувати. Тьфу. Так. І взяли ще одну чорну. Чорну футболку один раз тільки мала. Тепер буде мати другу. Рибка? А там рибка каже ду-ду-ду. Бачиш, то ж бейбі шарк, то ж акула. Бейбі шарк, ту-ду-ду-ду-ду. Чекаліна пішла бавитися із своєю корзиною. Зараз. Ого, Наталя вже майже все зробила. Диви, що я вирізаю. Хто? Я дивлю, до неї все поприліпало.
Вона не наклеює, ти просто запотіла так. О, кістка. Кістка. Гарно мама вирізала кістку? Не дуже, але. Та чого не дуже? Прикольно. Згинаємо дах. Зараз будуть покрівельні роботи в нас. Клей ПВА. Мама тако обмазує повністю все. І зараз будемо чіпляти дах. Домік Алоїн. Домік? О, бач, приклеїла мама класно доміка. Каліна вже хоче сама ту черепицю дістати. Давай, отак висипаю. Ну, а вони ще так цокають одна об другу. Як реально маленька міні-черепиця. Кістку треба тільки в кінці. Ми кістку знаєш коли зробимо? Коли вже буде квітка, коли мама все забабахає, ми тільки кістку так оп, приклеїмо і все. Ми її приклеїмо і спереду, і ззаду. Я поклала так гарно, дивись. На травиці, типу. Ага, щоб песик нямав, але вона заховала, бо то взаді то і буде. Ну то нічого, потім покладемо, так як треба. Кароліна поїхала далі за матеріалами. Їдеш купляти матеріали в епіцентр? Ні, та ми не їдемо в епіцентр, ти їдеш. Кістка на рік. Ей, кістку віддай. Каліна поїхала в епіцентр. Остання була черепичка. Зараз дивись, мама кістку клеє. Все, у нас вийшовся домік для песика. Коротше, не знайшли ми нашого песика з Туреччини, десь він загубився, або Кароліна його десь заховала так, що ми його точно не знайдемо. Покажи хатку, давай покажемо хатку. Отак от виглядає хатка, але зато ми знайшли динозаврика. Динозаврик теж, скажи, хоче хатку мати. Клас, ти вмієш так на ручці тримати домік? Головне, щоб він зараз не впав і не зруйнувався. Все, вітаю, ми збудували хатку.